кожного з нас є близькі, рідні або друзі, в житті яких наближається така грандіозна подія, як весілля. Як відомо, кращий подарунок – це зроблений своїми руками. І створити саме такий шедевральний та унікальний подарунок на весілля моїй кращій подружці мені допоможе талановита художниця Юлія Тарасенко. Юлечко, ну я мушу сказати, що я зовсім не вмію малювати, тож повністю віддаюся у ваші професійні руки. Що ви можете мені порадити? Я с вами абсолютно согласна, что подарок, сделанный своими руками, действительно будет памятным. А то, что вы совсем не умеете рисовать, ничего страшного. Я, в свою очередь, хочу вам показать и рассказать, что процесс создания картины не такой сложный, как кажется. И конечный результат порадует не только вас, но и вашу подругу. Написати картину насправді не так важко, як здається на перший погляд. Цей процес заворожує, він переносить вас в абсолютно інший світ, в якому все представляється у розкішних кольорах та неймовірних лініях. Зробити це може кожен, без перебільшення. Ви будете настільки захоплені процесом, що навіть і не помітите, як пензликом будете виводити власні ініціали. Чи варто казати, що такий подарунок найкращий з усіх, які тільки можна уявити? Зауважте, ви самі вибираєте, що зобразити на полотні. І картина може відображати не тільки улюблені квіти, а й навіть сутність і характер людини, яку ви збираєтеся порадувати таким ексклюзивним подарунком. Художниця Юлія Тарасенко – це ваш чарівний помічник в тому, щоб створити неймовірну частинку прекрасного, яка буде радувати вас і ваших близьких довгі роки. Тож не забувайте, що всі ми художники, які пишуть полотна свого життя.